Саме такими уламками російських снарядів була пошкоджена високовольтна лінія. Фахівці «Кіровоградобленерго» працюють на землі і на висоті, на цій ділянці, яка вже розмінована. Вже прокладено 2 кілометри лінії, ще потрібно зробити стільки ж. Працюють вдень та ввечері, аби жителі прилеглих селищ мали електропостачання. Там далі в кожному прольоті цілого провода немає. Олександр Подвурський, майстер служби електричних ліній, показує пошкоджений високовольтний кабель у 35 кВ. На враженій ділянці ми побачили перебиті дроти та навіть зламані залізобетонні опори. Окупанти прицільно руйнували електричні мережі. А що це? Що оплавило? Це осколками побито. Це побито осколками. Осколок тут ціла куча. Десь нам і знаходились, і сапери. Побило оце на шматяці цю лінію. Як ви бачите, там далі в кожному прольоті цілого провода немає. І далі там ще й зломана опора. У бригаді електриків 8 працівників відновлюють лінію швидко та злагоджено. Межі ділянки для роботи суворо визначені, перетинати їх зась, бо поруч нерозірвані снаряди. Це залишки так званих НУРСів, некерованих авіаційних ракет. Оборожені, не підірвані снаряди, НУРСи вони називають їх, я не знаю, як вони розшифровуються, я не військовий. І воно там, як побачите, біля опори, де ми будемо працювати, це вся небезпека тут, що все тут заміноване. Оце перший раз, 4 дні ми тут знаходимося. Ми замінили колег, які до цього були, і жовтня місяця тут працювали. Робота, в принципі, щоденна наша, тут незвичайно нічого немає, крім того, що ми обмежені простором, ось бачите ленточки, за них, за ці межі ми не виходимо. Ще одна ділянка пошкодженої лінії знаходиться прямо над колишніми позиціями окупантів. Окопи, сміття, вкрадені у місцевого населення речі – все це бійці ворожої армії залишили, коли втікали зі своїх позицій. Паштет «Пічуночний» – виробництво Московська область. Саме тут знаходились російські загарбники в період окупації. І саме тут працівникам «Кіровоградобленерго» потрібно відремонтувати лінію у 35 тисяч вольт. Не дивлячись на відносну віддаленість від лінії фронту, при зйомці сюжету ми неодноразово чули звуки вибухів. Десь в тій стороні то вибухи такі, як вам сказати, передати я вам не можу словами, воно так аж колихає. Попри заміновану територію, постійні звуки вибухів та потенційну небезпеку від ворога, енергетики працюють постійно, розуміють потребу херсонців отримати електроенергію. Зрозуміло, що важливо, люди без електроенергії знаходяться вже не перший місяць, і, мабуть, не два, і не три. Ви ж самі розумієте, як це без електроенергії, бо ми ж усі пережили ці аварійні відключення, то чекали, коли ввімкнуть електроенергію, а як тут у людей взагалі її немає. Є розуміння, що це потрібна робота. 53-річна Тетяна, жителька селища Трудолюбівка, жінка разом із дочкою та онуком повертались у вже деокуповане селище замінованою дорогою. Розказує, світло зникло 13 березня 2022 року. Саме тоді, коли зайшли окупанти. Наразі електроживлення відновлено, щоправда, поки не всюди. Село розбите, розбите, здорово розбите, люди повертаються, нема всім де жити. Всі, хто живе в сараї, скажімо так, покажде, що зараз тепліше стане, повернуться. Світло нам вели. Я зразу в октябрі місяці подала заяву на світло в Херсон, моя там заява лежить. Світло на Трудолюбовку підключили. Є там, виходить, люди, які зараз під'їжджають, їм підключили. Не підвели в основному м'яких хатах, де стоять щотчики двохфазні. Все, до церкви довели, і одна сторона є світло, сказали 17 хат. Відчувається піддержка, радість в тому, що ми комусь потрібні, що все-таки нам допомагають. Наразі енергетики «Кіровоградобленерго» працюють вахтовим методом по 2 тижні. Команди змінюють одна одну, аби якомога швидше відновити електропостачання херсонцям. Коли закінчать роботи з високовольтними мережами, перейдуть до відновлення низьковольтних. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, Мирослава Липа, телевізійні новини CBN.